Російська армія втекла з позицій в Бахмуті і оголила один із флангів фронту, який довелося прикривати вагнерівцям. Про це повідомив ватажок ПВК Вагнер Євген Пригожин. Окупант заявив, що російські військові не винні в тому, що втікають з позицій, бо риба гниє з голови. І винні ті, хто давав їм ці завдання. Також Пригожин поставив ультиматум мінобороні РФ і генштабу. Якщо його найманцям не виділять боєприпаси, то вони підуть з позицій. Власник ПВК часто повторює тезу про те, що найбільший ворог Росії не ЗСУ, а ті негідники, які не дають зброю вагнерівцям, він заявляє, що боєприпаси є. Їх накопичують на складах, бо хтось придумав накопичувати резерв.